Слава Україні, слава українським силам оборони і вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість новин підготувала для вас команда 24-го каналу. Будемо говорити про наслідки терористичних атак ворога, оглянемо, якою є ситуація на фронті, обговоримо з вами також і міжнародні новини. Їх за цей тиждень чимало зібралося, і всі вони, звісно ж, залишаються важливими для нашої країни. Все по полицях починаємо розкладати просто зараз разом із вами. У Дніпрі внаслідок ворожого терористичного удару троє людей загинули, серед них дитина. Нічна ракетна атака спричинила руйнування одразу на кількох локаціях. Знищені житлова двоповерхівка та гараж, пошкоджені 13 багатоквартирних і 2 приватні будинки, 30 авто, понівечено корпуси лікарні. За попередньою інформацією, є 19 постраждалих, з них 4 – це діти, 8 госпіталізовані. Щойно пролунали вибухи, на допомогу людям примчали усі служби ДСНС, швидка, поліція, розповідають в обласній військовій адміністрації. Працюють і благодійники, організовані гаряче харчування та напої. Також місцевим надавали психологічну підтримку. Комунальники вивезли вже 80 тонн будівельного сміття. Бив агресор і по Нікопольщині, райцентру і Марганецькій громаді. Застосував дрони, камікадзе та артилерію. Пошкоджена інфраструктура. Люди, на щастя, вціліли. 26 разів протягом дня агресор атакував цю частину області, бив безпосередньо по Нікополю, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджені АЗС, птахоферма, адмінбудівля та автомийка. Для Києва ця ніч обернулася 16-ю повітряною атакою ворога у жовтні. Цієї ночі російська армія знову застосувала безпілотники. Вони були запущені із південного та північно-східного напрямків. На столицю України, баражуючи боєприпаси, заходили кількома хвилями. Повітряна тривога у столиці з вечора і протягом ночі оголошувалася тричі та сумарно тривала 7,5 годин. Сили оборони виявили і знешкодили до десятка російських ударних дронів, які загрожували Києву. На жаль, у місті не обійшлося без жертв і російської атаки. Загинула 15-річна дівчинка. У багатоквартирному житловому будинку в Солом'янському районі було пошкоджено квартири з 17 по 21 поверхи. В одній з квартир на 20 поверсі зайнялася пожежа. У цьому помешканні пізніше рятувальники і знайшли тіло загиблої. Загалом з будинку евакуювали понад сотню людей. Постраждало 6 осіб, з них одну госпіталізували. Терористичні атаки ворога прокоментував і президент Володимир Зеленський. Він пише, після всього сказаного в Казані, російські вбивці повернулися до своєї звичної справи. І це ще раз доводить, що не можна, не розмовами може бути зупинена агресія, а тільки рішучими діями на захист держави і народу, проти яких розв'язана війна. За минулий вечір і ніч російські війська завдали ударів по Києву, Дніпру, Сумщині, Хмельниччині та інших регіонах. У Дніпрі пошкоджено одну з найважливіших лікарень України – лікарню імені Мечникова та звичайні житлові будинки, підкреслює президент. На жаль, троє загиблих, і серед них дитина. У Києві цей російський удар забрав життя дівчинки. Їй було лише 14 років. Уже третій рік триває ця війна, яка має лише одного винуватця – Москву. Саме тому потрібен такий тиск на агресора, який здатен змусити його до припинення терору і війни. Надійний мир та безпека здобувається лише завдяки силі та рішучості, підсумував президент Зеленський. Посол США в Україні Бріджит Брінк відреагувала на чергову російську атаку і влучання у багатоповерхівку у Солом'янському районі Києва. У соцмережі X вона написала, далі цитую, «Щоночі Росія запускає безпілотники та ракети по Україні, часто вражаючи цивільні цілі. Ввечері внаслідок атаки Росії горів житловий багатоповерховий будинок у Києві. Росія має бути притягнута до відповідальності. І це справді так. Ми бачимо, що зараз наші союзники дуже часто дискутують про те, чи дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю західного зразка для того, аби бити по цілях вглиб Російської Федерації. Дискутують зараз про те, чи варто збільшувати військову допомогу. Ми знаємо, що Україна стала питанням на порядку денному передвиборчих дебатів і президентських кампаній кандидатів на пост очільника Сполучених Штатів Америки. Лунає велика кількість заяв з міжнародної арени, але загрози лише зростають. По-перше, Москва справді продовжує тероризувати Україну, бити по цивільних цілях, нищити інфраструктуру.
По-друге, ми знаємо з вами, що Російська Федерація залучає і війська КНДР для того, аби продовжувати неспровоковану загарбницьку війну в Україні. І поки що світ на це реагує дуже і дуже м'яко, в принципі, як і завжди. Це, перш за все, стурбованість. Сподіваємося на посилення військової підтримки, але про це ми з вами детальніше поговоримо уже наступної години. А зараз переходимо до ще однієї важливої теми, яка стосується українського майбутнього і українських школярів. Українська не тільки на уроках. Міністерство освіти і науки підтримало законопроєкт, який пропонує заборонити використання російської мови у школах навіть під час перерв. Однак напрацюють також і правки стосовно кількох зауважень. Про це повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. За його словами, при захисті української мови треба враховувати можливість рівноправного розвитку мов національних спільнот Європейського Союзу. Це, безумовно, в жодному разі не поширюється на мову країни-агресорки. Ми розуміємо, що вона використовується як зброя, як передумова для агресії. Тому ми дбаємо про мови корінних народів, національних спільнот і, перш за все, про розвиток української мови, підкреслив міністр. Я нагадаю, що 1 жовтня у Раді зареєстрували законопроєкт номер 12086, який може зобов'язати учнів і вчителів говорити українською на всій території школи не тільки під час занять, а й під час перерв. Його ініціаторкою є народна депутатка та освітянка Наталія Піпа. Частину другу статті 7 доповнити абзацами 3 та 4 такого змісту. Заклади освіти зобов'язані створювати для здобувачів освіти українськомовне освітнє середовище. Не є порушенням цього обов'язку навчання поряд із державною мовою, мовами національних меншин, які є офіційними мовами Європейського Союзу чи корінного народу, забезпечення державою вивчення та застосування в освітньому процесі англійської мови, сприяння вивченню інших мов міжнародного спілкування у закладах освіти, викладання у закладах освіти однієї або декількох дисциплін двома чи більше мовами – державною мовою, англійською мовою, іншими офіційними мовами Європейського Союзу. А також право вільного вибору мови освітнього процесу приватними закладами освіти, за винятком мови, що є державною офіційною мовою держави, визнаною Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом. Цю тему продовжуємо із нашою гостею. Народна депутатка Наталя Піпа з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів. Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Про важливу тему сьогодні говоримо. Українська мова у школах. На жаль, на превеликий жаль, зараз маємо таку тенденцію, коли перехід на українську мову, він слабший у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення. Розкажіть для початку, будь ласка, детальніше про законопроєкт номер 12086. У чому він перш за все полягає? Так, розкажу і хочу насправді подякувати вашій редакції, бо ви, на відміну від більшості засобів масової інформації, процитували законопроект, а не вигадані заголовки. Це дуже важливо і цінно, коли ми говоримо по суті. І в чому ідея? Ідея, що з 2017 року є в законі, що мова освітнього процесу українська, але, власне, було дуже багато дискусій щодо перерви, щодо учительської, щодо позаурочного часу, чи мають спілкування українською мовою чи ні, зокрема вчителі, але то ясно, що також і діти. Тому цей законопроект є покликаний це змінити. Можу сказати, що перший, хто фактично подав ідею цього законопроекту, це була Києво-Могилянська академія, яка визнала в 22-му році, що мовою спілкування в них є лише українська мова. І тоді це теж викликало хвилю дискусій і мовляв про те, що це забирають права, що це неформальне спілкування, дозволене, що люди можуть спілкуватися як хочуть, в час інший, ніж пари, ну і відповідно в законопроєкті уроки. І я почала вивчати, як це є в світі, і мушу сказати, що всюди, де є мова, була в загрозі, існують мовні політики, зокрема це Канада, Квебек, це Бельгія, Фландрія, де відповідно одна мова намагалася викорінити іншу, і мовні політики це змінювали. І, наприклад, ми не можемо сказати, що чи Канада, чи Бельгія, чи країни Балтії, чи той самий
Ізраїль, це де порушують права власних громадян. Тому можу сказати, що цей законопроект теж цього не робить. І ви добре сказали, що в 2022-2023 ми побачили зростання використання української мови, зокрема серед дітей, підлітків і сімей. Але в 2024 році ми вже бачимо, що й тенденція змінилась. Тобто ми не впали до рівня 2021 року, але це вже не рівень 2022 і 2023 року. Власне, це і спонукало мене зареєструвати цей законопроект і визначити на законодавчому рівні, що освітній процес – це і перерва, і позаурочний час, і взагалі подвір'я заклад освіти. Навіть такі питали мене, а якщо екскурсія відбувається? Екскурсія – це також частина освітнього процесу, тому теж воно повинно відбуватися українською мовою. Пані Наталю, я впевнена, що проросійські налаштовані канали інформації, або навіть російська пропаганда зараз детально працюють над тим, аби зменшити кількість української мови в Україні і збільшити кількість російської мови. Зокрема, там політичне керівництво Російської Федерації часто висловлюється про те, що начебто тут в Україні ледь чи не всі російською говорять. Потім вони, значить, на міжнародних подіях десь говорять про так зване притиснення прав російськомовного населення. І я впевнена, що цю інформацію намагатимуться перекрутити різними шляхами. Зокрема, будуть говорити, що це такі обмеження, що за використання російської мови будуть ледь чи там не, ну не знаю, що робити. Я впевнена, російська пропаганда там щось придумає. Як запровадити ці зміни на практиці? Як за тим пильнувати, як справді збільшити кількість української мови, не перетворюючи це, от, знаєте, в такі дуже строгі заходи, ну назвімо це так? Це дуже правильне запитання. І суть така. По-перше, дуже важливо, що воно буде в законодавстві і можна буде захищати свої права. Останній дуже крикливий випадок з вчителькою в Житомирі, вчителька англійської мови, яка зобов'язала дітей на уроці говорити лише англійською або українською як державною. І, відповідно, теж згадала, що на перервах говорити треба лише українською. Так батько на неї написав скаргу і в департамент освіти, і до мовного омбудсмена. Цей законопроект би, наприклад, теж зняв аби такі дискусії. Що можна робити на практиці, щоб це змінити? На практиці, по-перше, цей закон на сьогодні існує відповідальність, зокрема, вчителів і директорів. Вони представляють державу Україну, вони надають освітні послуги, говорити українською мовою. Вони часто говорили там певні там регіони, що там перерва чи учительська – це не освітній процес. То це перше, що зміни. Далі відповідальність в них була і до того часу, це є штрафи, в залежності від кількості якого це кількість правопорушень, це від 3500 до 11000 приблизно. Що відповідно, коли хтось чує російську мову, а це є, до мене зверталися, наприклад, ті самі підлітки разом зі своїми батьками, яких це зачіпало, особливо це відбувається, на це реагують в школах Києва. Це означає, що в Києві найбільше російської мови, це означає також, що там і реакцій багато, так само, як на диво і в Одесі. Це найбільше дві області такого звернення до мовного омбудсмена. Тобто це якраз найкраще звернутися до мовного омбудсмена. Є форма на сайті, можна мейлом, можна телефоном. Це перше. Це якщо ми вже говоримо про відповідальність. Але щоб створити українськомовне середовище, до того часу також законодавстві не було, хто за нього є відповідальним. В цьому законопроекті є визначено. Перш за все, це є керівник закладу освіти з допомогою вчителів і батьків. Чи буде це відразу виконуватись, ми не маємо ілюзій, але це такий новий суспільний договір, коли ми домовляємося, що в нас українська мова всюди. І це важливо, про що ми домовляємося. Як це можна втілювати? Втілювати можна, роблячи мовні клуби в школах, втілюючи, роблячи квести, змагання, перетворення українськомовного контенту, так само в мемів. Це дуже важливо, які меми використовують підлітки, що вони дивляться в тіктоці, бо ми чудово розуміємо, що освітній процес дуже конкурує з Ютубом і тіктоком. І чим більше ми будемо там створити українськомовного контенту, тим мова ця буде для людей не мовою уроку, жарту, урокою навчання, а мовою жарту, мовою природні. Тому от це такі найменші речі, які я сказала, можна робити
робити, щоб творити українськомовне середовище. І законопроект є покликаний в цьому допомогти принципами, а також разом з Кабінетом міністрів, Міністерством освіти та науки ми будемо розробляти комплекс заходів. Чи зміниться це за один день? Ні. Чи зміниться це за рік? Ми побачимо певні тенденції, але не зміниться. На це потрібен час. Пані Наталю, я б хотіла, аби ми з вами трохи повернулися на початок нашої з вами розмови. На вашу думку, чому сповільнився ось цей перехід на українську? Бо, направду, якщо до повномасштабного вторгнення навіть знамениті особистості, так, які там працювали в Україні, які люблять свою країну, роблять щось для неї, вони от в публічному просторі говорили про те, що вони відмовляються від російської мови не тільки там у соцмережах, наприклад, а й в особистому спілкуванні. І зараз таких випадків стає дедалі менше, але, на жаль, соцмережі дедалі більше наповнюються історіями про те, що ті українці, які переходили на українську, вони, на жаль, повертаються назад до російської. На вашу думку, що спонукало до таких тенденцій зараз? Ну, по-перше, наша реакція. По-друге, тоді людина відчувала себе в загрозі, а зараз вона хоче ніби психіка повернутися максимально до того, як було раніше. І далі наступних речей, що ви добре сказали, це російська пропаганда. Люди часто, я спостерігаю навіть за друзями чи знайомими, вони часто шерять речі, не дивлячись, хто це. Ну, тобто, коли чоловік моєї, одна з найближчих коліжанок, поширює пост людини, яку він не знає особисто, а якщо зайти на аккаунт, це відразу видно, що це бот, то ти розумієш, хто і з якою метою створює ці певні речі. І ці наративи. А ще є боти, які максимально схожі до реальних людей. Та фотографії навіть там знаходять стокові, прізвища, імена. І якщо помітити, то після 22-го року російська пропаганда вивчила українську мову і дуже багато речей робить українською. Є певні телеграм-канали, які дуже мішають російську пропаганду, російські пропативи з українськими ніби підтримкою України. І тоді людина, яка не аналізує, їй ще важче зрозуміти, де пропаганда, де вплив, а де реальність. І, зокрема, оці розмови, і, зокрема, відразу скажу, що як хтось нас чує, дуже багато щодо цього законопроекту про українськомовне середовище згадують статтю 10 Конституції України. Але вони дуже погано читають. Пояснюю, чого. Перший абзац цієї статті – це є державною мовою України, є українською українська мова. А через один абзац, про що частіше згадують, Україна гарантує вільний розвиток мов, зокрема російської та інших мов нацменшин. Тобто ця стаття говорить про те, що російська – це мова нацменшини. Але в нас в Україні зараз немає фактично шкіл російських нацменшин. І взагалі, в 2001 році, коли був один останній перепис населення, в нас було близько 17% росіян, людей, які себе так називали. В травні 24-го року, за дослідженням Центру Разумкова, в нас всього лише 1,9% людей, які називають себе росіянами. Ми не маємо зараз російськомовних шкіл і класів російських нацменшин, адже ми цю країну визнали країною-агресором, бо вона такою є з 2014 року офіційно, але ми знаємо, що почалося ще раніше, та 17 століття як мінімум. Тому, насправді, коли хтось говорить про порушення мови нацменшини російської, то він говорить: я росіянин. І мені потрібні права, бо нема поняття нацменшини, як російськомовні українці. Тому, власне, той, хто нагадує статтю 10 Конституції України, на жаль, не вміє її читати. Пані Наталю, я зараз поставлю таке, напевно, трохи банальне питання у наших реаліях, але, знову ж таки, перепрошую за тавтологію, зважаючи на наші реалії, було б добре, якби ми ще раз з вами обговорили цю тему. Чому нашій країні важливо берегти той перехід на українську, важливо берегти українську мову і важливо потрохи відходити від отих російських загарбницьких моментів, які полягають не лише у конвенційному вторгненні, а й, знаєте, у російській культурі, тому що не лише про мову йдеться, йдеться також про серіали, які чомусь українці дивляться з території Російської Федерації, йдеться також про музику. Чому для нас зараз є важливим ось цей перехід на українську і на українське? Важливе, це не зовсім не банальне, це важливе дуже питання, яке якраз нам основне і пояснити громадянам України, предків яких змусили перейти на російську мову внаслідок певних причин. Бо в нас немає російськомовних українців, є зросійщені по факту на сьогодні. Чому важливо? Тому що мова – це про ідентичність, це одна з ознак. А тільки ідентичність може мати свободу, виборювати права, мати державу. Так, власне, дуже важливо вибудовувати ідентичність і зрозумілість, до якої ти спільноти належиш.
належиш, чому тобі ця свобода важлива і так далі. Тому українська мова – це є про українську ідентичність і це є про українську державу. Адже ми зробили свій вибір і в 2014 році, і в 2022, що ми хочемо мати українську державу, а ознака української держави – це є українська мова. А ще – це мова порозуміння і визнання свій-чужий насправді. Тому що коли я слово «паляниця» вимовляють тільки українці. Та? А коли ми їдемо за кордон і, чи навіть в інші регіони і я чую російською, я не можу зрозуміти. Та й, зрештою і у Львові теж. Зі мною говорить друг чи ворог. І це дуже-дуже важливий момент. Так само українці, які наратив поширюють про себе і про нас як державу, за кордоном теж часто не розуміють. То ми маємо справу з росіянами чи з українцями. Це дуже важливий момент, і це дуже пов'язане з тим на відчуття як спільноти. Знаєте, в родині спілкуються зазвичай одною мовою, бувають, звичайно, і винятки. Але тут питання, що ми беремо за принцип, і як ми цей принцип реалізовуємо. Я, пані Наталю, на завершення хочу поговорити також не тільки про відповідальність громадян у цій справі, а також і про законодавчу базу і інші ініціативи. Які, на вашу думку, заходи потрібні нашій державі, аби стимулювати ось цей перехід, як ми з вами говорили, на українську і на українське? Тобто, що у цій сфері має зробити держава не тільки на загальнонаціональному рівні, так, на обласних, на місцевих, на локальних тощо? Перше, як на мене, якщо мабуть, я почну з низового рівня, та що кожен з нас може зробити і закінчу державним. Насправді, от я позавчора була на Сихові біля якраз сквері гідності. Йшов хлопець років 10 і слухав досить, ну як порівняно голосно, так одним словом, що можна почути в телефоні російською мовою. І я просто привітала, сказала доброго дня. Навіщо ти це слухаєш? І чи ти знаєш, що будь-яке прослуховування всього російського мову платить гроші фактично тому, хто це поставив? Тобто найчастіше російській державі, з якої потім прилітають ракети. Правда? Вони ж тобі заважають. Тобто немає цього усвідомлення, що дивлячись російськомовний контент, ми платимо державі Росії гроші, які потім йдуть в бюджет Росії, і з якого потім нас збивають. Це перший дуже важливий момент. Далі, коли ми один одному реагуємо, але толерантно і вічливо. Звичайно, що дуже складно в умовах війни нам зберігати спокій, але дуже варте, тому що будь-яке спокійне слово зазвичай краще розуміється, ніж відразу агресія. Тому, власне, ну якби тут важливо вибирати момент, що спершу точно треба починати з доброго слова, та бо буває, що його не розуміють, але зазвичай, але в основному навпаки. Далі, що може робити мовна політика? Зокрема, розмова йде з управлінням освіти, з паном Андрієм Заколюком. Ми хочемо разом з громадською організацією «Спільна мова» робити перевірку мовленнєвих компетентностей, зокрема, і місцевого населення, і ВПО. Проте це також є і про мовлення, і про використання української мови. Бо мовлення – це є і про певну мову, але і про вміння говорити, вміння висловлювати думку і так далі. Це низовий рівень. Далі кожна територіальна громада може приймати свої мовні політики. Як воно стимулює розвиток і використання української мови? Це і ці мовні клуби, скільки вони відкриті? В кожній школі чи тільки в двох бібліотеках? Це далі. Якщо ми говоримо про обласний рівень, тут теж залежить, як спрацьовує військова адміністрація, яка на сьогодні є військовою, але також і обласна рада. Чи виділяє вона певний бюджет і кошти? Представник мовного омбудсмена є в кожній області України. Омбудсмен працює над тим, щоб були прийняті регіональні мовні політики. Так само можуть бути регіональні освітні політики прийняті. І це може, і далі йде відповідно державний рівень, і допустимо в нас також зараз, особлива увага, хоч ми парламентсько-президентська держава, до президента. Якщо б від президента ми більше чули би заохочення, закликання до того, що ми українці, а те, що нас відрізняє від вбивць і мови вбивць, це, власне, наша ідентичність, наша мова є значно давніша, наша мова є дуже красива, наша мова є мовою переможців. Це дуже важливі меседжі, які нам треба чути. Але окрім президента, це, звичайно, може робити Міністерство культури інформаційної політики, Міністерство освіти в своїх закладах освіти, далі є Міністерство регіональних політик. Це теж
ну, вони менше цим займаються, але це можна робити. Звичайно, що ми очікуємо від Міністерства культури. Звичайно, що бракує коштів. Але творення цих політик, а потім наповнення бюджетами, творення українськомовного контенту, як я сказала, це і ті самі меми, це і той самий YouTube, це і той сам, ті самі соцмережі, це той самий TikTok, це дуже-дуже впливає. Бо наші, зокрема, діти, вони велику часу проводять онлайн, чи навіть українськомовні ігри, або ігри з українським контекстом. Бо давайте щиро, наші діти багато часу вже проводять в гаджетах, бо є інший час, і вони грають ігри. І краще, коли ті ігри будуть наповнені українською мовою, українським контентом, ніж ми будемо робити вигляд, що вони не існують. Тому, насправді, що робити є багато. Є також певні громадські організації, як у Львові, в Києві, в Одесі, які займаються цим питанням, але ще наразі цього мало. Тому, насправді, кожен з нас може робити певний внесок. Так само, як і є гарні громадські організації, які збирають, ще мовити UA, є ініціатива, також і донати кошти для того, щоб поширювати про українську мову, проводити ці мовні клуби і так далі. А, і дуже важливий останній меседж, сьогодні вкладати в українську мову власної дитини і переходити на українську мову є вигідно, перш за все, для майбутнього цієї дитини. Чому? Тому що коли дитина приходить в школу, зокрема, немає значення не тільки клас. Чим краще вона володіє українською мовою, тим краще їй дається навчання. Бо коли їй говорять маленькій дитині, чому ти дивишся в стелю, а вона не розуміє, про що йдеться, їй складно. А коли вона в'їжджає, відразу, як то кажуть, в'їжджає швиденько, вона має можливість краще вчитися, бо вона краще розуміє. І відповідно це впливає на те, як вона потім дитина готується до ЗНО, як здає ЗНО і чи поступає, чи не поступає. Вступає в омріяний університет на омріяну спеціальність, або навіть чи навіть якщо вона йде в професійну сферу, і відповідно краще навчаючись, можна легше знайти, як казав Сковорода, сродну працю, працю, яка приносить і ресурси, і кошти. Тому сьогодні вкладати в українську мову і українську мовне середовище власної дитини – це вкладати в її майбутнє. Згідно з вами, пані Наталію, дякую вам за те, що знайшли час для нашої розмови, пояснити важливі аспекти. Наталія Піпа, народна депутатка, була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про новий законопроєкт, який зараз на розгляді у Верховної Ради, і який полягає у тому, аби збільшити кількість української мови у школах, зокрема, і на перервах також. Ну, а на завершення нашої етерної години, бачите, коли обговорювали ось цю українську мову у школах, загалом у побуті, у всіх сферах нашого життя, говорили за російську пропаганду. Її є останнім часом дуже багато, і не вся вона пов'язана саме з українським. Подекуди вона хоче нас налякати, розділити неодноразово. Ми з вами про це говорили, ну і мистецькі об'єднання також продовжують говорити про це зі своїми глядачами, слухачами, читачами, для того, аби зменшувати вплив Кремля на українську спільноту і на нашу державу загалом. «Вавилон-13» запустив новий проєкт «Сила правди» з кінопоказами по Україні. Почали з Чугуєва на Харківщині. «Сила правди» – це спецпроєкт, створений кінооб'єднанням «Вавилон-13» за підтримки «Айрекс». Це серія дискусійних кіноклубів, під час яких глядачі у містах і селах 10 областей України мають змогу переглянути сучасні документальні фільми, які розвінчують російську пропаганду, і подискутувати з експертами. Перше місто у турі – це Чугуїв, що на Харківщині. Детальніше про цей проєкт, а також розвінчування фейків, яких, на жаль, все більше і більше є у нашому медіапросторі. Говоримо далі з продюсеркою ініціативи «Сила правди» від «Вавилон-13». Іванна Хіцінська приєдналася до нашого етеру. Пані Іванно, вітання вам і дякую, що приєдналися до нас. Доброго дня. Я б хотіла, аби ми з вами почали із загального питання про ініціативу «Сила правди». Як вона з'явилася, які ідеї туди вкладали, для кого? Ну, знаєте, всі ми живемо в одній країні, і як і всі громадяни, там, мої друзі, іноді ми потерпаємо від тієї дезінформації і ПСО, яке постійно продукує Росія. Ми, як документалісти, з цим постійно стикаємося із 2014 року, коли тільки був заснований «Вавилон-13». І от саме зараз, коли така навала йде різної російської пропаганди, шляхом якраз показу документальних фільмів, вирішили спілкуватися з аудиторією, показувати
в різних точках України. Фільми, які демонструють питання, які нас всі хвилюють. Це і як питання внутрішньопереміщених осіб, і те, що зараз Росія часто намагається вкласти нам в голови, це неспроможність української армії, чи так само, як те, що українці не хочуть воювати, і тільки ТЦК, які проводять мобілізацію завдяки тільки ТЦК знаходяться воїни, які воюють. Тобто ми намагаємося показувати документальні фільми і обговорювати з людьми, чи дійсно те, що вони бачать в документальному фільмі, відображає те, що часто ми можемо почитати в там певних телеграм-каналах чи в на певних ресурсах. І ви знаєте, дуже часто зараз в Чугуєві в нас був показ, він був перший в серії. Ми демонстрували фільми про внутрішньопереміщених осіб. І аудиторія дуже тепло сприйняла фільми. Виявилося, що питання, які були у героїв фільму, які, про яких зняте кіно, це ті ж самі питання, які хвилюють і глядачів. Тобто не було, ніхто з них не сказав, що не готовий приймати внутрішньопереміщених осіб, чи що не розуміють проблеми, з якими стикаються люди, які вимушені покинути свої домівки. На показі також були люди, які самі були внутрішньопереміщеними особами, чи тимчасово виїжджали за кордон, а зараз повернулися. Були люди, які двічі змушені були міняти місце свого проживання. Це і після вторгнення Росії в 2014 році, і от вже після повномасштабного вторгнення. Тобто ми, коли спілкуємося на цих показах з людьми, то ми бачимо, що проблеми одні і ті ж самі. І насправді немає таких роз'єднуючих факторів, немає таких, що одні по одну сторону барикад, інші по другу. В більшості, коли ми спілкуємося з аудиторією, показуємо фільми, то ми все-таки розуміємо, що ми всі стикаємося і всі живемо в одній проблемі. І під кінець перегляду цих фільмів аудиторія, ми розуміємо, що насправді в нас немає такого внутрішнього ворогу і такої внутрішньої роз'єднаності, а в нас є спільний ворог, через якого ми всі потерпаємо в тій чи іншій там стороні. І от саме мета, головна ціль цих показів «Сила правди» – це якраз показати кіно і спільно потім у дискусії все-таки зрозуміти, що нас в більшості об'єднують певні наративи, а те все, що іноді воно так гостро нас роз'єднує, то в певній мірі якраз і є російською пропагандою. «Вавилон-13» під час повномасштабного вторгнення працює над тим, аби документувати саму війну, наслідки війни, аби спілкуватися із очевидцями. В Україні зараз з'являється все більше і більше документальних фільмів і про українських героїв, і про ті реалії, в яких зараз живе Україна. На вашу думку, наскільки от саме документальне кіно допомагає боротися з дезінформацією, з тими викликами, які намагається створити Російська Федерація, от саме в такому інформаційно-культурному плані? Знаєте, однією також з особливості цієї ініціативи «Сила правди» є те, що ми якраз намагаємось дослідити от питання, поставлене вами, тому що паралельно ми спілкуємось з аудиторією, ми збираємо їхні відгуки, і наша якраз основна така мета – це, мабуть, ствердити те, що документальні фільми без пропаганди, а от чиста документалістика, такою, як вона є, без перебільшення, без викривлення в ту чи іншу сторону реальності, вона якраз допомагає відобразити правду
Звичайно, що це в певній мірі є і мистецька рефлексія на події, які відбуваються, але, в принципі, якщо це документальне кіно, і воно показує реальних людей, які знаходяться в такій же самій ситуації, тільки на іншій території, іншим людям, глядачам, воно допомагає теж відрефлексувати, поставити себе на місце героїв, які показується в документальному фільмі. І от якраз таким методом співставлення себе проаналізувати і зрозуміти, що все-таки документальні фільми, вони шляхом такої саморефлексії і допомагають відрізнити правду від неправди і в певній мірі протистояти дезінформації. У рамках ініціативи «Сила правди» «Вавлон-13» планує провести 10 кінолекторіїв і показати понад 20 фільмів у містах і селах 10 областей України. Чи можна буде відвідати ці покази і де на них зголошуватися, якщо існує якась процедура? На даний час ми розуміємо, що географія проєкту є досить обширною. Це і як прифронтові міста і села, і також міста, області, які знаходяться більш на Західній Україні. Це там і Закарпатська область буде, і в Івано-Франківській, і в Львові. Зараз ми покази робимо у Харківській області, Сумській області. У планах також Запорізька, Одеська, Дніпропетровська область. Поки що в тих містах, які є прифронтовими і де є обмеження по там завчасному поширенню інформації про масові заходи, ми діємо у партнерстві з міськими адміністраціями, і вони вже в такому закритому порядку поширюють інформацію про показ серед жителів міста, щоб вона не була завчасно в відкритому просторі. Ну, ми розуміємо, щоб не було ніякої там наводки для росіян. Якщо говорити про більш західні і спокійніші області, то інформація буде поширена у вільних джерелах. Покази «Села правди» є повністю відкритими, безкоштовними. Ми всіх запрошуємо. Крім того, варто відзначити, що на ці покази ми запрошуємо творчі групи фільмів. І також іноді до нас приєднуються герої фільмів. Тобто можна ще і таким чином поспілкуватися з аудиторією. І також ми запрошуємо правозахисників і експертів з медіаграмотності, які б могли промодерувати бесіду. І ще в такий спосіб зі своєї експертної професійної сторони допомогти нам розібрати на прикладі фільму ту чи іншу проблему. Бо тема точно залишається актуальною і мусимо продовжувати долати російську пропаганду. Дякую вам, пані Іванно, за те, що знайшли час для нашого етеру і поділилися важливими деталями. Дякуємо вам. Дякую. Іванна Хіцінська, продюсерка ініціативи «Сила правди» від «Вавилон-13», була з нами на прямому зв'язку. Я ще раз перелічу, так, команда планує провести кінолекторії на території Дніпропетровської, Житомирської, Запорізької, Закарпатської, Київської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Деталі, я впевнена, можна буде знайти на сторінках кінооб'єднання у соцмережах. Звісно, це логічно і це абсолютно коректно, коли є певні обмеження, якщо це саме прифронтові території, бо ми з вами, бачите, у нас сьогодні така демонстративна година. Ми почали з теми терористичних атак ворога, і ми знаємо, що у нього немає нічого святого, і він продовжує цілити по цивільній інфраструктурі, по мирних людях. Але якщо йдеться саме про більш спокійні області, бо, знаєте, просто безпечними назвати їх не можемо, на жаль, в Україні зараз ніде небезпечно. Тут уповаємо лише на українські сили оборони, на повітряні сили. Все ж таки можна буде зголоситися, прийти і переглянути ці фільми і ще раз поговорити про ось ту дезінформацію, яку намагається сіяти російська пропаганда. Нам усім здається, що ми усе знаємо, що ми все вміємо, що ми вже навчилися відрізняти фейки від правди. І справді українська медіаграмотність зростає, але
вкотре нагадати собі бути пильними, коли ми маємо стільки доступу до різної інформації і подекуди дезінформації, ніколи не буде зайвим. Насиченою, але важливою виявилася наша етерна година, тож ми з вами починаємо готуватися до нашої традиційної перерви на друге горнятко кави, я її завжди так називаю. Перед тим коротко анонсую, чому вам не варто перемикатися, тому що наступної години ми з вами обговоримо важливі новини, які зараз на порядку денному, поговоримо з вами детальніше про ситуацію на фронті, про брехню Кремля, заглянемо також і на міжнародну арену і поговоримо про ті подекуди скандали або певні стурбованості, я так завуалюю, які з'являються там, але про це все за наші уже традиційні кількадесят хвилин, після яких зустрічаємося у цій студії, тож у жодному випадку не перемикайте.